обласній науковій універсальній бібліотеці імені Олексія Гмирьова відбулось чергове засідання Миколаївського клубу директорів. Сьогоднішня зустріч мала освітній характер. Докладніше – далі наші журналісти. Розвиток суспільства неминуче супроводжується виникненням нових типів загроз. Тому питання особистої безпеки не втрачає своєї актуальності. Вот почему сегодня мы все-таки здесь собрались, вот и я пришел, чтобы послушать специалистов, как правильно себя вести в опасных ситуациях, как на улице, так и при захвате бизнеса. Вот, об этом сегодня расскажут, будет очень интересно. Щоб більше дізнатися про те, як убезпечити себе та своїх близьких, члени клубу директорів запросили спеціаліста з питань особистої та корпоративної безпеки, президента Міжнародного американо-українського дослідницького університету Сергія Стожука. Діло в тому, що общество зараз стало дуже небезпечним, небезпечна стала природа. Для простых людей, даже не ведущих активный образ жизни, на любом шагу у нас подстерегают опасности природного, социального характера, уголовного характера и так далее и тому подобное. Как уберечься от этого? Как сделать свою жизнь спокойнее? Как противостоять этим угрозам? Как идентифицировать их? Именно об этом и пойдет сегодня речь. Особливо підприємців зацікавило питання корпоративної безпеки. Когда ты становишься конкретно способным, интересным другим, то, конечно, извне тебя стараются как-то подвинуть на рынке, и конкуренция навсегда была и всегда будет. Поэтому, ну, во-первых, в первую очередь, кто-то стремится просто какие-то взломать программы, кто-то стремится нарушить вашу систему или же повторить ее. Поэтому, ну вот, мне кажется, что это весьма необходимый тренинг сегодня. Мы будем все впитывать, слушать. Розповіли про фактори, що можуть бути небезпечними для підприємців, означили можливі шляхи їх уникнення та проаналізували власний досвід у сфері безпеки. Всі учасники погодились з необхідністю та важливістю проведення подібних освітніх зустрічей. Вікторія Чернявська, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.